Добрий день, шановні глядачі. Вітаю вас на каналі компанії Мініагро. Сьогодні ми з вами поставимо крапку в оговоренні питання, в якому виді приходять міні-трактора в Україну. Ми пройдемо сьогодні по території київського представництва компанії Мініагро і на власні очі побачимо, як приходять міні-трактори в Україну, в якому вигляді, що з ними далі роблять. І я думаю, що всі міфи розвіються взагалі. І так, ось, наприклад, ми бачимо машинку попутно. Компанія Мініагро на таких авто доставляє клієнтам міні-трактори, які вони придбали. В кожному з 16 підприємств торгівельних в Україні є така своя машина, одна або і більше. Є великі, більші машинки, ось такі. Ну, заходимо на підприємство. Ось так виглядає на вході табличка, на якій написані години роботи. Це торгівельний майданчик. Ви його вже в оглядах бачили неодноразово. І йдемо на склад. Саме туди, звідкіля трактори роз'їжджаються по території України. Заздалегідь вибачаюсь за те, що ви бачите, не все лежить рівно і під лінієчку. Ну, що зробиш, сезон, іде активний продаж. Оце фрези. Вони в такому вигляді теж приходять з заводів виробників. Бачите, вони в спеціальних упаковках. Їх розвантажують навантажувачем і отак виставляють. І ось ми заходимо в святая святих, місце, куди заходять міні-трактора. Ось, наприклад, ну, давайте подряд. Давайте взагалі обійдемо територію, щоб було все повністю зрозуміло. Ось ви бачите, як розвантажується контейнер, упаковочна тара, два яруси, міні-трактори, демонтовані колеса, демонтовані капоти. Ось дивіться, наприклад, трактори Лаво. Тобто трактор приходить зібраний. Зараз ми пройдемо взагалі в приміщення, де вже встановлюють колеса, капоти, ви все побачите. Хочу вам сказати таку річ, що перед тим, як трактор перетворюється в те, що ви бачите, він зібраний, виїжджає з конвейера, після чого його на заводі розбирають для транспортування, знімають колеса, знімають капоти і кермо, пакують спеціальну тару. Ось, наприклад, трактора Лаво. В такому вигляді приходять без виключення ось шифенги. Всі міні-трактори до 50 кінських сил. Ось, бачите, що мости встановлені, КПП, двигун, все зібране. Демонтовані колеса, капот, кермо, крила. Тобі ж все, що виходить за габарити транспортної упаковки. Зараз ми з вами зайдемо в приміщення, де механіки ставлять трактори на колеса. В кожному підприємстві компанії Мініагро, а їх в Україні 16, є бригада механіків, які після отримання в такому вигляді тракторів приводять їх до состояння продажі. Ось
участок складання, так би мовити. Ось дивіться, наприклад, хлопці збирають трактор Донфенг 244. На основі ще транспортної упаковки, бачите, стоїть повністю зібраний трактор. Он він прикручений зліва внизу. Справа вже його відкрутили, підставили козліка, щоб підставити колеса. Встановлюють крила, колеса, капот, кермо. Перевіряють рівень технологічної рідини в усіх агрегатах, мостах, КПП, двигуні. Підключають електроніку, якщо вона не підключена. І все, трактор готовий. Перед тим, як видати його клієнту, робиться ще окремо предпродажна підготовка. Її роблять окремі люди, це сервісні інженери. Ті самі, що виїжджають на сервісне обслуговування до клієнтів і виконують гарантійний ремонт. Отак, ви бачите, як приходять соліси. 20-ті, 26-ті. 50-ки виглядають точно також, тільки більше. Ось, повністю зібраний трактор. Таким чином, міфи про зборку або там краще зібрали, хуже зібрали, ну, про них забудьте. Якщо вам цікаво на власні очі побачити, як механік ставить трактор на колеса, ви можете приїхати в будь-яке підприємство компанії «Мініагра», а їх в Україні 16. Попросити менеджера показати, як працюють механіки. Він вас проведе на територію, і ви на власні очі побачите, як виглядає трактор в упаковці і як виглядає процес збірки трактора. Є ще таке поняття, як мототрактор. Ну, мототрактори не приходять не так красиво, вони приходять розсипью, окремо мости, окремо коробки, окремо рами. Там механікам роботи більше, вони, по суті, як конструктор Лего, складають мототрактори. Ну, а по міні-тракторам, ось, наприклад, ви бачите Оріони, фронтальні навантажувачі теж приходять в такому ж вигляді під розібрання. Ну і ми виходимо зі складу. Тепер ви все бачили, все знаєте. Звертайтесь до компанії «Мініагра». Ми завжди раді бути вам потрібні. Ось ще ви бачите трактор «Шефенг». Ось окремо стоїть трактор ще, який не став на зборку. Так що підписуйтесь на канал. Телефонуйте нам на телефон гарячої лінії, заїжджайте в будь-яке наше підприємство, ми завжди вам раді, ставте лайки, дивіться огляди кожного окремого трактора на моєму каналі. До нових зустрічей! З вами був Олександр на каналі «Мініагра».